На днях я був Олега, я скажу одне, що воїна не зламати. Воїн є воїн, він завжди був воїном і останеться воїном. І людина сьогодні живе і чітко знає одне, що в нього дуже багато є задач, які поставили сьогодні і ветерани АТО, і сім'я. Треба жити, треба існувати, треба підтримувати. Я думаю, всі, хто сьогодні тут присутній, зробить свою чітку лепту внесення того, щоб допомогти Олегу перебороти оцей період якраз. Я думаю, що це буде з Божою благодаттю, все буде добре. Сьогодні це благодійна виставка, і наша мета сьогоднішньої виставки – привернути якомога більше уваги і зібрати кошти на лікування. Більше 400 тисяч потрібно йому на даний момент, так, пані Наталя? Звичайно, там кошти дуже величезні. Ми про це будемо сьогодні говорити. І приємно, що до цієї виставки долучилося дуже багато людей. І особливо ви бачите роботи Руслана Кашенка, який зобразив айдарівців. І деякі роботи вже є приватні, деякі ще, можливо, можна придбати. Приємно, що долучилися різні художники. От тут ви зможете детальніше побачити деякі роботи і можете придбати при бажанні. Ціни встановлені такі мінімальні, але ви їх можете за таку ціну придбати, можете більше покласти, все кидаєте в скриньку. Фотографії, які представлені сьогодні тут на експозиції, вони можуть продаватися, початкова ціна – це 100 гривень, тому якщо хтось хоче придбати, то будь ласка.